Вітаю всіх з вами, Скайлес, ми продовжуємо грати гру під назвою Frostpunk. І так, зараз будемо будувати в першу чергу майстерню. Я так зрозумів, якщо їх ставити трішки побільше, то буде швидше робитися досліди. І це мені, в принципі, в плюс, тому що я тоді зможу швидше апгрейднути моє виробництво і зробити їх більш ефективнішими. Так, зразу вже у нас якісь події вулася ресурси тимчасового поселення. Поселення виглядає занедбаним, воно складається з кількох охайних дерев'яних халуп, які зараз повністю подружні. У його центрі стоїть вертикальний валун. Дивимося, що тут у нас таке, пам'ять про несправедливість. Центр поселення позначений вертикальним валуном. На його грубо вистроганій стороні хтось вирізав таке. Нехай Бог простить генія, який пожертвував людським життям в ім'я прогресу, бо ми не можемо вигнанці Тесли Сіті. Пам'ятник чіпати не будемо, але хати на дрова вирішуємо розібрати. Окей, забираємо ресурси. Скільки у вас там ресурсів? 54. Давайте верніться. Хто? Уцілілі. У мене ще сюди йдуть. Окей. Так, ну добре. Так, все. Розподіляємо людей. У нас якраз все готово. Так, сюди на їжу. І сюди людей ставимо, хай будуть працювати. Все, очікуємо наступного робочого дня. Невдоволення, звісно, мене прикольно. А давайте я поставлю, щоб вони вже досліджувались. Хоча ні, краще, напевно, цього не робити. Так, давайте ще утоплення. Утоплення. Так, сюди ще поставимо. Все, готово. Так, закони. Давайте і в повір'ї щось зроблю. Публічне. Давайте вартових віри. Що це таке? Це ще один акт вандалізму. Лондонці зіпсували більшість стін, закликаючи всіх приєднатися до них і покинути місто. Деякі графіті навіть висміють ваше лідерство, тавруючи нас як непридатного лідера, нездатного зробити все необхідне, щоб врятувати наших людей, відправитися ще на служителя, заспокоїти людей. Так, у нас працює другий рівень пари. О, от якраз те, що нам потрібно було. Вон, бачите, вартові віри. Па-па-па-па-пам. Вартові віри. Священнослужителя побили. Капітана на священника, який намагався заспокоїти людей, стурбованими гаслами лондонців напали. Ми повинні зробити щось, щоб захистити наших людей. Надія. Невдоволення. Ну, в принципі, я можу невдоволенням взяти краще. Надію, ми можемо підняти ось так от. Цими двома діями, по ідеї. Угу. Раз. Так. Давайте я ще зроблю, напевно. Ага, я не можу поставити його, поки що мене металів не вистачає. 32, 31. Ага, в мене один тільки інженер. Один інженер, один робітник, ці інші інженери. Ну гаразд, так, давайте подивимося, що нам тут дослідження поставити. Певно, з їжею поки що нічого робити не буду. Зараз буду, напевно, щось на ресурси робити. І на опалення. О, це будемо брати. На зменшення використання вугілля. Ні, поки що це не буду робити. О, покращення обігрівачі. На два рівня. Обігрівач, що споживає 2 вугілля на годину. Ні, давайте щось інше візьму. Давайте, можливо, по ресурсам щось. Хоча опалення, в принципі, непогано це взяти. І ось це. Тут, напевно, оці візьму. Це 100%. Тут я візьму ось це. По це поки що не буду брати. До речі, у нас ще одна нова будівля буде. Ну, це поки я робити не буду. У мене поки що з людьми все добре. Ніхто там сильно не боліє. І мені треба, напевно, щось зробити з металом. От. А, ні, тут парові ядра. Блін. О. Парова сталеварня. Тут не треба. Давайте тоді ось це візьму. Тут не треба буде парові ядра використовувати. То, напевно, це буде поліпшений просто варіант сталеварень. Як я розумію. Раз, просто сидимо, чекаємо. Що я нічого будувати не можу. Мені треба тупо матеріали для цього всього. Просто сидимо, чекаємо. Так, люди обернулися. Давайте відправимо вас сюди. Сюди, давайте краще. Ну, давайте сюди. Все, очікуємо. Що там сталося? Ага.
Давайте тоді це знову виберемо, як було минулий раз. Вартові ефіри треба побудувати. Я їх ще не збудував. Да, я ще не збудував. Давайте сюди поставлю. І поставлю до них дорогу. Що сталося? Об'єднані вірою, сер, сьогодні в день ми проводили вечірню молитву. Тут багато людей, вони моляться, але також розмовляють і сміються. Я давно не бачив нічого настільки натхненного в нашому місці. Це справді об'єднало громаду. Радий це чути. Так, будується, дороги є. Так, давайте активуємо ці приколи. Все, і сидимо, чекаємо. Розвідники досягли. Та печера схожа для деяких дітей, які були евакуйовані з Вінтерхом. Тут немає дорослих, які вижили. Треба поговорити з дітьми і відвести їх у наше місто огляд. Ми розмовляли з дітьми. Привітці. Вони розповіли, що одного разу вночі їхні вчителі та кілька мисливців вивели їх із Вінтерхому на таємну пригоду. Вчителі сказали їм, що залишатися тут на деякий час. Залишиться на тут на деякий час. Коли їжа закінчилась, їхні опікуни пішли, щоб взяти більше, але не повернулись. Здається, цих дітей евакуювали вчасно, до того, як речі в їхньому місті стали справді потворними. Речі, можливо. Ну, тут трішки не то. Ну, гаразд. Так, супроводити дітей до міста. Значить, що до нашого міста діти помруть. Дітям подається йти до нашого міста самостійно. Це не. Окей, давайте спроводимо їх. Тому що мені і так треба, щоб вони вернулись. Тут вже нема що тут шукати. Будемо просто сидіти і чекати. Так, хворі з'являються. У нас там по температурам. Все так добре. Окей, якщо буде більше десь 30, тоді я трішки буду робити з електрикою. Ой, тобто з електрикою, а з опаленням буду трішки робити деякі приколи. Так, давайте інженерів сюди закидаємо. Там надія зростає. Чудово. Невдоволення падає. О, катсцена прийшла. Вірте, брати та сестри, ми побачимо весну. Ті, хто шукає надії, підніміть очі до неба. Усі наші діти тривіальні перед лицем вічності. Співайте, браття, їм справді творить чудеса. Наша віра веде нас крізь лід. І віра там щось робить, коротше, я не встиг прочитати, воно дуже швидко погасло. А чому 93%? А, воно нам завжди так показувало. Ну, гаразд, так. Тоді очікуємо. Так, все є, готово. Давайте тоді тепер, можливо, пару вугільну помпу зробити або пару вілісопильні. Давайте пару вілісопильні зроблю. Ставимо зразу вже пару вістиловарні. Все. І одразу ж будемо робити все, щоб збільшити наше виробництво. І давайте ще поставлю бараки. Можливо, навіть тут можна поставити нові будинки. Краще буде там люди ніби будуть зараз йти. То діти тільки. Ні, діти. Окей, тоді. Не знаю, тоді, напевно, краще тоді грейдити ці будівлі. Ні, напевно, поки що почекаю. Там воно не сильно і в холоді буде, а ні, в холоді йдуть. Бараки вони більш тепліші. Парова лісопильня. Давайте тоді парову лісопильню поставимо. Все. І давайте дослідження поставимо тепер. Ага, двадцятка металу треба. Ну, давайте почекаємо. Тут двадцятку. Все, поставимо паузу. І розпочинаємо дослідження. Це що таке? О! Надія зараз там. Їжа для голодних. Сер, наші вартові віри знайшли чиюсь незаконну схованку з їжею. Вона досить велика, тому планують ділити його серед людей, які цього потребують. Але, можливо, ми хотіли б, щоб її використали іншим способом. Окей, давайте перший варіант. Мені зараз пекін дуже не треба. Там в мене майже під 600 їх. Чи такий собі варіант? Це метал виробляється. Чудово так опалити будинки. Давайте декілька будинків. Просто підрублю цю штуку на другий рівень пари. Та й все. Так. Отримати тепло, да, так і зробимо. Все, очікуємо. Так. А, до нас люди прийшли. Окей. Треба зараз будувати тоді будинки будемо. Давайте два барака поставлю. І один намет. І поставлю дорогу до них. Оп. Ось так от. Все. Потім книга законів готова, да? Можемо прийняти. От якесь нове публічне покаяння.
Якщо будувати не треба, публічне покоління може завдати травми, невдоволення зросте. Да, тут нічого будувати не треба. Кожне використання вселяє надію, люди з кожним використанням відмовляються від волності. Давай підписуємо цей закон і очікуємо. О, як невдоволення піднялось. Жорстко. Так, добре. Що таке? Крадіжка їжі. Відправити вартових вірів, щоб зловити їх. 101 пайок вкрали. Капець. Це крадін. Покрадії. 36 лондонців. Що у нас? Ще не готове, да? Гаразд. Чекуємо тоді. Будемо наступного дня поставити тут барак. Все готово. В принципі, давайте бараки всі побудуємо тут. А чому обіцянка не готова? Я ж. Що? Я не зрозумів. Ну, гаразд. Так, правовільна помпа. Рейдемо. Так. Тепер я роблю ефективність генератора. Ви хочете? Діти, що зросте. Лист подяки. О, чудово. Надія зростає. Чому один не безпритульний? Я ж поставив. А, ну що, ці будинки не будувались. Окей. Так, мені. Ого, скільки ресурсів. Давайте швиденько їх повитрачаємо. Чотири будинка виходить. О боже. Дуже багато принесли дерева. Треба буде склад якийсь. Блін, їжі теж куча. Ой, я щось про це не подумав взагалі. Давайте зараз будемо склади будувати. Ні, не тут. Давайте дорогу ось тут проведемо. Ось так от. Що таке? Так, розігнати натовп. Не зря ми це ставили. Так, 8 метала, блін, не вистачає все одно. Давайте і пайки сюди докидаємо. Ставлю ще два склади на оці дві. Це два ресурса. Так, люди, намети. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Все, 5 будинків є. Треба буде їх тільки в бараки переробити. Все, поки що ось так от робимо. Що там? Ще вцілілі? Та ви знущаєтесь? Забрати в них ресурси. Для мене людей стільки не треба. Ну, в принципі, мені робочі руки буде непогано мати. Ну, давайте супроводимо їх. Чекай, а що тут? Деякі з генерації ще живі ледве. Ми могли би спробувати привезти їх до нашого міста, хоча вони могли би загинути по дорозі. Один з тих, хто помирають, тримає щоденник біля грудей. Читаємо останні записи. Вигнані з Тесла Сіті. Коли закінчилась їжа та паливо, ми відправили найсильніших серед нас шукати допомоги. Вона наша остання надія. Ми боїмося, що це стосується цих бідних янки, яких ми поховали. 109 металу, 113 дерева. Або супроводити. Ну, давайте супроводимо. Ну, там пустіше за всього більшість здохне. Я так розумію, по дорозі. Дивлячись з того, що там написано було. Ні, ну, мені прийдеться ще нові будинки будувати. Давайте відправляємо вартових. О, Боже, покаятися. Давайте ще. Так, що до нас? Ми використовуємо ці здібності і очікуємо. Що до нас, до речі, по ресурсам? Так, ні, не це. Їжа. Їжа ще в плюс іде. Що там вугілля в мінус іде? Треба буде з вугіллям щось зробити. Поки що видобувається нормально. І далі в плюс іде дуже сильно. Так, гаразд. Давайте тоді ще поставимо ресурси на стіни бур. Воно метал буде давати, да? А, дерево. А я думаю, це метал воно буде давати. Ага, окей. Дерево тоді мені не сильно дуже буде потрібно. Давайте вугілля. Тоді будемо досліджувати. Так, закон новий можемо прийняти. Давайте храм. Активуємо. І побудуємо якраз його. Тут нема різниці, де ставити, да? Да, нема. І тоді поставлю його, давайте ось тут.
Все, і давайте ще віру святині можливо десь поставити. Так, тут святині вже активовані, в принципі. Тут ще не активовані. Ага. Давайте ось тут поставлю. Ось тут ще дві святині. Хай будуть. У мене, блін, до речі, ще ж. Ой, храм побудований, чудово. Так, ресурс. Ні, не ресурси. Боже, як воно. От, фабрика. Давайте фабрику поставимо тут. Оп. Все. Вугільна копальня. Чудово. Де вугільна? От, вугільна шахта. Ага, ось тут одна є, і ось тут дві є. Давайте, напевно, дві поставимо. У нас два ядра, звісно, використається, але вже гаразд, це буде так. Так, будемо будувати дороги. О, як гарно тут встало. Давайте ось так от ще зробимо. Так, і. Ой, якось трішки нерівно вона тут об'єднується на гаразд. Отак от зробимо дорогу. Так, насідження. Оптимізувати видобуток вугілля. Це поки що робити не буду. Давайте покращення оберігачів зроблю. Все, очікуємо. Пайків, що там у нас? Це гаразд. Да, їжа в плюс іде. Чудово, вугілля вже в плюс також іде. Прекрасно. Все у нас в плюс, все у нас чудово. Блін, палити людей. У мене вже так третій рівень. Давайте отак зроблю вам опалення. У мене, в принципі, є трішки ресурсів. Оп-оп. Два метала. Давайте звідси заберу з цього вугілля автоматона. Він нам добуває тут метал. Там казав збирачів ставити, так що давайте я збирачів тут поставлю. А, тут треба теж сталь. Клас. Гаразд, в принципі, ось тут будуть працювати люди, в будь-якому випадку. Бачите, що інженерії, там піде, інженерії просто куча. Все, так, вугілля буде зараз просто в неймовірній кількості, так, вартує. Так, чудово, знову мене їжу вкрали. І жах, кожен раз, блін, постійно щось крадуть. Так, давайте 5 поставимо. Будемо автоматони на одного виробляти. Скільки там треба для автоматону, до речі? 100 сталі, боже, знову сталь потрібно. Ядра, давайте тоді 2 зроблю. Треба спочатку. Так, кількість сундуків знизиться. Чудово. Все, продовжуємо далі. У нас дерева тільки збільшується, в мене вугілля падає. Перші сундуці вирішили залишитись. Радується чути. Прекрасно. Так, це що таке? Давайте закинемо людей. Я працюю тут. Все, далі очікуємо. Так, безпечно повернулось місто. Все, люди, в мене ще нові робочі з'явилися. Так, давайте сюди відправлю. Розвідників, блін, 34, блін, знову будувати будинки. Ой, капець. Так, я ще ці, блін, не обгрейднув. Тут ще треба знову будувати нові. Ну давайте тут десь поставлю. Тут два будинка. І ось тут ще давайте будинки. Все. Думаю, цього вистачить. Очікуємо. Ну, блін, мене зараз їжа піде в мінус такою кількістю населення. Да, вже йде мінус. А встигає виробництво робити кухня? Треба подивитися на її ефективність роботи. Так, будуємо бараки. Будуємо бараки. Ради це чути. Там комусь щось сподобалося. Так. Мені зараз не до цього. Їжа. Кухня на максимум працює. В принципі, я можу дивитися по сирій їжі. Ну, треба тоді сиру їжу буде ще більше виробляти. Гаразд, зараз трішки впораємося з цим. Всіма будинками. Будемо вже цим займатися. Так. Напевно, я аванпости вже, напевно, досиджу. Чи може. Оце треба було вивчити, напевно. Гаразд, так, давайте аванпости. Досідемо.
Все, в мене всі будинки забережені. Чудово. Вугілля взагалі нема? Ні, 529. Давайте, в принципі, хай працюють тут. Також, що там на таке робиться? Розігнати натовп. Можливо, навіть вийде, що я всіх розжену, і у нас не буде таких великих проблем. Так. Корове ядро. Рибальське село. Немає місця для слабких. Раніше це рибальське село постачало до міста Тесли їжу. Шукаючи його, ми знайшли лист. Майк, не повертайся до міста Тесли, божевільний. Він вигнав усіх ампутованих, усіх хворих. Серед них батько Джері та стара Бет. Буде кров, точно, і скоро. Село залишиться в порядку. Залишили в порядку. Ми могли б відправити сюди команду, щоб почати ловити рибу. Залишити посилання недоторканим, розібрати хатинки на деревину. В принципі, мені дерева там сильно так-то не треба, так що давайте залишимо. Просто візьмемо перев'ядра та все. Для ще одного виробництва якогось там, блін, їжі. А чому так мало їжі? Ну все, вони, в принципі, наїдаються, так що немає проблеми в цьому. Так, зараз новий закон ще приймемо. Так, закон. Давай адаптацію в цей раз візьмемо. Чи можливо краще, щоб вже до кінця цих додавити. Тут можна ще зробити правильний осуд. Правильний. Група людей, які іноді покидають лави лондонців. Іноді. Що може виявити на якісь ресурси. Давайте підпишемо, поки що це. Да, трішки невдоволення буде, але вже таке. Що воно якраз зменшило мені, по ідеї. Надія збільшилась. Так, що це? Кінець злочину. Лондонці кри... О, все, сер, ми поклали край крадіжкам. Злодій змінив погляди під час церемонії публічного покаяння. Він зізнався у своїх гріхах і попросив пробачення. Він також розповів нам, де вони оховали награбоване, що привело до вилучень 53 пайків та 47 деревини. Прекрасно. Так, де там? О, скоро буде готово. Давайте. Пам-пам. Раз ці пайки підуть. На проповіді. Полоне, що? А, зрозумів. І краще не робити цього. Тобто хочете ж зробити так, щоб я поставив праві центри тут? Ну, гаразд, зараз зробимо. Буде один ось тут. Один ось тут. Давайте два правіцентри, хай поки що буде стояти. Я не знаю, чи він. Чекай, воно дотягується взагалі до цієї точки. Да, дотягується. Все, тоді добре. А що тут у нас? 24 години, 6 по 20, 8 по 18. Тобто ми можемо вибрати. Окей. Так, що там таке? Теслоград. Місто сучасне та ретельно побудоване. Висока вежа слугує постійно бар'єром для блискавки. Відхиляючи сніг, що падає, але ніхто не виходить нас вітати. Огляд. Так, здібний розум і тіло переможуть над холодом. Йдеться у гаслі над в'їздом у Тесла Сіті. Центральна висока вежа сяє блакитним сяйвом електричних розрядів, які утворюють захисний купол над містом. Але тут щось пішло не так. На вулицях лежать обгорілі тіла та сморід спаленої плоті, забруднює повітря. Ми побачили, як під вежі пробилася блискавка, яка влучила в будівлю і залишила в даху поріз. Тримайтеся подалі від міста. Розвідники обшукують околиці Тесли Сіті. Ризик проникнення містом. Давайте спробуємо. В своєму житті ми бачили різне, але нічого не лякало нас так сильно, як ця блискавка, поки ми не зрозуміли, як її вимкнути. Тепер ми можемо створити тут аванпост. О, прекрасно. Так, давайте сюди відправлю людей. Тобто ми можемо тут аванпост. О, перві ядра можемо виробляти. Тут що, вугілля, дерево і їжа. Угу. Так, треба буде аванпост зробити. Ми якраз досідили, здається, його, да? А ну-ка. Віра. А де воно? Я ж ніби досиджу, чи воно ще не досідилось? Ось не бачу його. Не досідилось? Що це, підказка від вірянина? Питана жінка показала, що знає, де збираються деякі блондиці. Ми будемо діяти по інформації. Гаразд. Чекай, то що? А, воно ще досіджується. Окей, я думаю, це вже досіджено. Так, мені треба поставити склади, бачу, бо що в мене вже деревина повністю забита. Давайте оцих 4 склади поставлю тут. Буде в нас тополінія зі складів в цій точці. Так, аванпости досиджені. Чудово.
Палення. Палення правого центру. Ні, думаю, я поки що це робити не буду. Можливо, збільшити виробництво вугілля. Або ні, давайте їжу зроблю, тому що мені там здається. Вугілля менше, да? Іде їжа менше. Ну, зараз їжа буде в будь-якому випадку. Так, тут треба поставити все-таки позбирачів ще додатковий. Так, і давайте технологію. А, постро під сталі треба зараз буде. Все, готово. Так. А ми декілька можемо ставити? Да, декілька можемо ставити. Два. Дві штуки, да? Окей. Тоді давайте поставлю дорогу. Проведу сюди. Трошки нерівно бачу виходить. Ну, гаразд. Давай тупо таку от лінію зроблю тут. Я думаю, це була погана ідея. Ну, гаразд. Потім, якщо що, перероблю. Так, а де? Ще мене не готове. Так, давайте закидуємо сюди людей. Там ніби 4 казало, так що 4 закидуємо сюди. Так, метал у нас видобувається по чуть-чуть. Речі, треба ресурси сюди. Оп-оп. От ще сталь і не знаю, якщо нічого не буду додати, потім вже додавлю. Це буде запасний такий. Так, і що? Ресурси. Ой, треба їжу. Їжу ще. Може теплицю зробити? Чи може хатину мисливця? Тут бачу рівень тепла 2. Мені тебе поставити. А от не знаю. Сюди можна поставити, в принципі. А ти сюди якраз впихну. Так, що там таке? Тут розібрали величезний корабель під льодом, залишаються лише його масивні кричасті пластини. Залізничні колії ведуть на південь. Ага. Сталь, перв'ядро, деревина. Прекрасно. Ми знайшли шматок пластини корпусу, прикріплений болтами до валуну. На ньому вигравіюваний такий напис у 1886 році американська експедиція на борту Гафеста висадилась тут у пошуках притулку від глобального зледеніння. Нехай Бог береже душі наших земляків, які загинули у дорозі на борту нашого братського корабля Прометей. Збирати ресурси. Так, скільки там в них ресурсів? Мені ці ресурси потрібні були. Давайте вертайтеся, а ці вже хай йдуть і розвідують далі. Мені цей метал дуже знадобиться. Так, ну давайте далі запускаємо. Що це таке? Мід складу. Ага, тобто вони більше не можуть відпрацьовувати. Ну, в принципі, зараз буде там раз більше збиратися, і у нас вугілля трішки збільшиться виробництво. А у нас так воно до саме найбільше таке йде. Вже більше, чим треба. Ну тоді що, можна буде поставити ще якесь утоплення. Тут, щоб зігрівати людей. А, до речі. Підключити оці, тому що будуть хворіти тоді люди. Все. Цю кімнатку. Все, по ідеї. Більш-менш всі утоплюються. Так, повірю, що на святині. Все. Так, всюди. Ось тут можна ще одну додати. Цю ділянку. Так. І молитви. І два будинка не задіває. Ну, гаразд. Я діло. Це що таке? Склад ресурсів у мене тут стоїть. Вже було би будинок тут поставити. Таке. Так, що це таке? Ванпост. О! Створити таку нову команду ванпоста. Наше місто, наш будинок. А, це я вибрав їх. Ага, я маю відправити, щоб створити надпост. Давайте сюди. Мені ці ядра будуть потрібні. В будь-якому випадку. Так, і я вже нічого не зроблю. Окей, тоді очікуємо. Я не зробив якусь обіцянку. Ну, гаразд. Холодання пішло. Давайте тоді оце підроблю. Це на нас по теплу. Що твориться? Барак. Дуже холодно.
Бараки, бараки, всі дуже холодні бараки. Не весело. Треба збільшувати таке по опаленню. Так, не то, які святині. Так, людині, не то. Де отоплення? Ось. Його треба буде поставити ось тут ще. Це отоплення. Так, а де ми тут стоять? Ось тут одна, по ідеї, стоїть, да? Чи де? Чай не ставив. А, от одна. Друга стоїть. До одної не дотягується, до речі. Прикол. У нас ж тут барак стоїть. Ну, в принципі, зрозумів. Давайте тоді сюди десь. Ставлю одненький і тут другий. Все. Що ви хочете? Писання закону про будинок опіки або протезування. Окей. Зараз подивимося. Будинок опіки в мене є. Протезування я ще не підписував. Гаразд, давайте підпишемо. Скільки в нас там треба? 11 протезувати. Ну давайте 11 сюди додавлю. Так, от все, очікуємо. Оце таке. О, Надія, брехлива дитина. Цар, дівчина просить поговорити з вами. Вона плаче і повторює, що її мати невинна. Я збрехала священнику. Мені так шкода. Я бовнула йому, що моя мама сказала, що ти проклятий дурень і будеш горіти в пеклі. Але я була на неї зла. Я все вигадала. Будь ласка, не карайте її. Її мати буде покарана, невдоволення трохи впаде. Надія зросла. Давайте Надію піднімемо. Чому би ні? Бачу людей. Чомусь тут не вистачає. Все, далі. Тут також чомусь людей немає. Все, третій рівень є. Давайте по опаленню щось зробимо. Потужить генератора, радіус дії генератора. Активність обігрівача. Мене метала не вистачає. Ну давайте потужність генератора, напевно, може будемо і оцю робити. Хоч оці дві дії будемо робити. Давайте спочатку ось це, а потім будемо радіус збільшувати. Що від обігрівачів будуть працювати будівлі. Надто холодно. Розігнати натовп. Ще не готово, да? Тоді очікуємо. Тут трапилось. О, створити аванпост. Все. Тепер у нас буде кожного дня одне правове ядро додаватися. Прекрасно. А що в мене з їжею твориться? Там все гаразд. Так, вугілля мандрички падає. Ого, з їжею як. Це що таке? Надто холодно, ця будівля повинна бути принаймні прохолодно всередині. А. Ні, чекай, це медпункт. Теплиці. Кухня. Склад ресурсів. Теплиці не працюють, да? Потім вони підключені, але вони не можуть працювати. Це прикол, ще той. А тоді ще поставлю одну тут. Я утеплює. Так, розвідник, команда номер 2. Безпечно повернулись місто. Метал, дерево і всі інші матеріали теж принесли. Чудово. Давайте вертайтеся сюди. Хоча не знаю, чи є сенс цього робити, але хай буде вже. Все. Два лондонця залишилось. Та очікуємо. Що там по їжі у нас? Їжа в плюс іде. Чудово. Що там таке? Так, двері до сітницької станції вибиті. Усередині є сліди бійки. Зламані меблі, пошкоджені наукові інструменти, бризки крові, сталь, парові ядра і деревина. Чудово. Так, усередині розграбованої станції ми знайшли аудіощоденник Тесли. Голос промовляє. Ці спостережувані зміни, як от потемнішання сонця, вулканічний попіл не змогли викликати такого похолодання. Але що якби величезний землетрус 1887 року в Патагонії був ударом астероїда? Крики, аварії, а потім тиша. Від дверей ведуть численні сліди до гір. Ще раз сховано. Як забрати ресурси, метал, два. Нормально. Так, нам тепер треба сюди, я так зрозумів, піти, щоб знайти того Теслу. Так, що тут у нас? Сказка від вірянина. Чудово. Невдоволення знизиться.
Так, це що таке? Провалі супильні не працює. А, немає ресурсів, окей. Давайте тоді провалі супильні інше місце поставимо. Давайте ось тут хай працює тепер. Я не можу так охопити всі ресурси. Да. Ну, раз ставимо тут тоді. Ведемо сюди. Треба буде зараз поставити, щоб видобували з бурів ту деревину. 22 години. Що, вугілля не вистачає? Мінус іде. Це прикол. Ой-ой-ой. Давайте назад. Або давайте ось так от роблю. І оце я виключаю. Так, це буде підключено. Відключаю, відключаю. Включаємо, відключаємо, відключаємо. Всі ці також. Так, цю відключимо, це відключаємо. Ось так от тоді робимо. Так, що тут робиться? Тут поки що все гаразд. Ну, все, по ідеї, має бути більш-менш нормальним. А, воно не так працює, як я думав. Гаразд. Тоді назад на другу пару. Так, що там? Печера сховок. Ми піднялися до печери, навпроти входу стоїть невисока кам'яна стіна. За нею ми бачимо кількох чоловік огляд. Коли ми наближаємося до печери, її мешканці витягають гвинтівки і займають позицію за стіною, забороняючи вхід. Вони в поганому стані, слабкі від недоїдання та хвороб. Так, зорозінки спробують порозумітися з американцями і переконати їх приєднатися до нас. 35 робітників. Ну, давайте поговоримо з ними. Нічого подібного до розмов. Побачив, що ми не маємо злих намірів, американці розповіли, як вчинили правосуддя винахіднику. Вигнавши його з міста. Ми поховали побите тіло Тесла в печері і прямуємо додому з цими бідолашками на буксируванні. Окей. 35 людей. Прикол. Так, добре. Це що таке? Майстерня не працює, гаразд. Давайте збільшимо радіус. І що будемо робити ще? Що таке? А, людей треба закинути. Так, це фабрика не працює. Немає що робити людям. Да? Давайте 5 автоматонів будемо виробляти. Так. Так. Нам нічого тут не треба робити. Да, нічого не треба. Добре, тоді сидимо, чекаємо. Очікуємо. Так, один лондонець тільки залишився. Прикольно. Так. Заводі ще нікого не виробляють. О, скільки горих в мене. Тепер треба буде задуматися над хворобами. Що це таке? Ми знову разом. Якби вони пішли, то померли би, але ми всі залишаємося разом. Незалежно від ціни, ми не могли дозволити лондонцям піти. Розум, зрештою, перемагає. Ага, це в мене вже місія з лондонцями закінчилась, да? Я так зрозумів. Ну, ось так от. Лондонці, ми не будемо розділені. Лондонці, повернулися до команди. Ніхто більше не хоче виїжджати з міста. Ми здобули важку перемогу над тими, хто намагався розірвати нас на частини. Трагедія Вінтерхолму розчавила нашу надію. Страх змусив деяких людей до божевільних схем. Ми не могли дозволити їм загинути на замерзлій пустці. Ми зробили все необхідне, щоб тримати всіх нас разом. Разом ми сильніші. Прекрасно. Тобто цю місію зробив, у мене надія просто максимальна тепер. Невдоволення середнє. Її дофіга хворих, до речі. Не знаю, чому їх стільки багато у мене тепер. Це, звісно, проблема, але вже таке. Так, вугілля в мене в мінус, їжа йде в плюс. Окей, добре, що їжа хоча б йде в плюс. А в мене скільки всього місця для лікування? 30, 40, 50. Ну, в принципі, думаю, вистачить. Головне, що вони всі прийшли вчасно. Так, і зараз буде потеплішення. В принципі, можливо, навіть підеться трішки знизу рівень пари, щоб менше вугілля не витрачалось. Бачу, то, що виробляється, в мене трішки не вистачає. Отух. Ну гаразд, так, що там у нас по часу? Ну, в принципі, да. Можемо, в принципі, закінчувати дану серію. В принципі, ось таке от місто ми забудували за цю серію. Трішки виробництво додавали, трішки розвилися. В принципі, з наступним будемо вже трішки досліджувати
плані того, що будемо робити теплоізоляцію теплиць, бистріше всього промислову теплицю буду робити, щоб у нас їжі вистачало. І будинки, напевно, буду робити. А далі вже тут розберемося. Думаю, це саме зараз головне буде. Хоча щодо цього не сильно впевнений, але хай буде так. Так, ну добре. Я буду з вами прощатися. Ну що ж, з вами був Скевес. Дякую вам за перегляд. Коментуйте, ставте вподобайки і бувайте!